Доброго дня, в ефірі новини. Один чоловік загинув цієї ночі внаслідок обвалу стіни у Кременчуці. У Полтаві організували майстер-клас для незаміжніх дівчат. На Полтавщині у День Святого Валентина одружаться понад 70 пар. А зараз про ці та інші події протягом наступних 10 хвилин. Один загиблий та ще один травмований внаслідок обвалу двоповерхової будівлі. У Кременчуці двоє чоловіків розбирали стіну та перекриття на недіючому цегляному заводі, що у Крюківському районі. Через обвал чоловіки опинилися під уламками. 25-річний учасник подій вижив, інший 1973 року народження загинув. Один із потерпілих самостійно вибрався із завалів. Він викликав швидку допомогу, його було доставлено до травматичного пункту 3-ї міської лікарні міста Кременчука. А вже іншого, на пошуки іншого громадянина було задіяно 50 чоловік особового складу від ДСНС та 6 одиниць техніки. Близько на півпершу ночі, 14 лютого, тіло загиблого було знайдено і пошукові роботи було завершено. Марш пам'яті загиблого бійця АТО влаштують у Полтаві. 15 лютого о 19 годині від Білої Альтанки центральної вулиці міста пройдуть учасники ходи, влаштованої на честь Антона Грицая. Він служив у полку Азов і загинув 3 роки тому у селі Широкине на Донеччині. Антон Грицай із позивним «Сів» був футбольним вболівальником і неодноразово брав участь у маршах «Ультрас». У день його загибелі рідні та друзі зберуться на Алеї Героїв, а увечері відбудеться хода пам'яті. У зоні проведення антитерористичної операції минулої доби російські збройні формування збільшили кількість обстрілів позицій сил української армії. Про це повідомив речник АТО Василь Лабай. Ситуація загострилася у темну пору у районі Світлодарської дуги. З мінометів, гранатометів та зенітних установок обстрілювали позиції наших бійців поблизу Троїцького. Обстріли біля цього населеного пункту тривали понад 5 годин. Окупантами було випущено близько 150 снарядів і мін. Ворожа активність спостерігалася і на підступах до Луганського, де російсько-окупаційні підрозділи випустили понад 60 мін калібру 120 і 82 міліметри. Ландшафтний парк Диканський потребує оновлення. Заповіднику більше 130 років і нині бузкові гаї та ставки в занедбаному стані. Коштів на відновлення немає, говорить голова Диканської райради Станіслав Муха. І пропонує передати парк на баланс області. Подробиці дивіться у сюжеті Богдана Казиріда і Ольги Гриненко. До березня 2017 року ландшафтний парк Диканський фінансували із обласного та районного бюджетів. Торік районна рада припинила утримання парку, говорить голова райради Станіслав Муха. Звичайна ситуація склалася і з бузковим гаєм. Уже за останні 3 роки вже практично він не зелений, тобто листя скидає. Там є 2 ставки пивоварські, це ще з кочубеївських часів. На сьогоднішній день там води буквально 15-20 сантиметрів, все інше замулено. Наразі заповіднику потрібно 900 тисяч гривень. На оновлення парку в районному бюджеті таких грошей немає. Голова районної ради Станіслав Муха пропонує передати Диканський на утримання області. Виникла ідея про те, що забрати дирекцію ландшафтного парку на утримання обласного рівня і реалізувати цей проект за кошти обласного екологічного фонду. Взяти ландшафтний парк на баланс обласного бюджету пропонує й голова Диканської райдержадміністрації Володимир Шкарбань. Тому що в нас йде далі децентралізація, йде об'єднання територіальної громади. У нас буде одна, але в одну Диканську територіальну громаду, але вона не вийде зразу у нас повністю, щоб об'єднати район. І коли буде створюватися об'єднана територіальна громада, це буде в цьому році, вони не візьмуть цей ландшафтний парк. Голова екологічної комісії обласної ради Ігор Горжій каже, торік на заробітну плату працівників заповідника з обласного бюджету виділили 500 000 гривень. За словами депутата, для утримання парку потрібно залучати кошти районного бюджету, селищних рад та інвесторів. Ви зараз зараз головну свою боль перекладаєте на область, на обласний рівень. За словами директора обласного департаменту екології та природних ресурсів Ігора Піддубного, із меж ландшафтного парку Диканський потрібно вивести окремі заповідні території. Проблема в землі,
яка колись якимсь чином, і, вибачте, і мені це не зрозуміло, і Іллю, і всі споруди були внесені в заповідну зону, станом на сьогодні ми не можемо реально працювати, мається на увазі здійснювати будь-яку діяльність господарську. На наступній комісії обласний департамент екології має запропонувати варіанти, як вирішити питання з фінансуванням ландшафтного парку «Диканський». Ольга Гриненко, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини. У 2018 році в Україні продовжують впроваджувати пілотний проект «Доступні ліки». Люди, які страждають на онкологічні, гематологічні, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, гіпертонічну хворобу, бронхіальну астму та інші недуги, мають можливість купити медичні препарати зі знижками. Проект передбачає безоплатний або пільговий відпуск ліків вітчизняного та іноземного виробництва. Ці хворі з цими захворюваннями можуть звернутися до свого сімейного лікаря. Лікар виписує спеціальний бланк рецептів і вказує на них діючу речовину. З цим рецептом хворий звертається в найближчу аптеку, яка приймає участь в державній програмі «Доступні ліки», і їм пропонують різних виробників. Сам пацієнт вибирає, яку доплату. В основному компенсує вартість препаратів держава. Пацієнт доплачує невелику різницю. І ця різниця просто залежить від виробника. І до інших тем. На Полтавщині у День Святого Валентина одружаться понад 70 пар. У Шевченківському районному у місті Полтаві відділі Державного реєстру актів цивільного стану громадян шлюб за добу укладе 8 пар. Як повідомила керівник прес-служби обласного управління юстиції Світлана Усенко, всього вирішили зареєструвати шлюб більше 20 пар. 14 лютого в Україні планують одружитися майже 2 тисячі молодят. Докладніше про це розкажемо у наступних випусках новин. У Полтаві організували майстер-клас для незаміжніх дівчат. Їм показали, як виготовляти ляльки-мотанки на щасливе заміжжя та долю. Акцію присвятили до Дня всіх закоханих. Полтавки створювали символічні обереги своїми руками. Спостерігали за роботою Лідія Риченко та Олег Бондаренко. У колекції майстрині Наталії Іванової близько 200 ляльок-мотанок. Жінка принесла із собою авторські народні обереги. Розповіла про ляльку, яку зробила на щасливе заміжжя. Над нею рукодільниця працювала годину. Кукла цікава тим, що допомагає дівчині, яка збирається заміж, розібратися в собі, розібратися, чого вона хоче. Вот на этой кукле вы видите много воротничков. Вот каждый из воротничков соответствует качеству мужчины, которое женщина хотела видеть в своем муже. Пані Наталія говорить, обрядова лялька на щасливе заміжжя – це не лише оберіг для дівчини, яка мріє вийти заміж, а й символ щасливого шлюбу. До Дня всіх закоханих майстриня організувала для полтавок майстер-клас виготовлення ляльок. Анастасія Манченко на такому заході вперше. Результатом задоволена. Свою душу я викладала. Я сподіваюся, що оце, що говорять про неї, що це лялька до заміжжя, так воно і є, тому що я хочу, щоб у мене було щасливе життя з моїм коханим чоловіком і щоб було в нас все добре. Традиції віримо, ми не знали, що це лялька на щасливе заміжжя. Ну, колись це має статися і також із нею, тому надіємося, що це колись збудеться. Для створення ляльок-мотанок майстриня Наталія Іванова підібрала натуральні тканини. У травні жінка представить полтавцям нову колекцію своїх робіт. Лідія Риченко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини. Це вся інформація, яку я встигаю вам розповісти. Дякую за увагу і нагадую, на телеканалі «Полтава змінено» час виходу новин в ефір. Ранкові випуски дивіться о 7.30, 8 годині та 8.30. В обідню пору новини виходять в ефір о 13.30. Вечірні випуски дивіться о 17, 19 та о 20.30. Побачимось! Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода. Вдень невеликий мокрий сніг, вночі та вранці місцями туман, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 2-7 морозу, а вдень від 3 тепла до 2 морозу. У Полтаві вночі мінус 3-5, а вдень близько нуля.